Назву «Холмська» чудотворна ікона Матері Божої отримала від польського міста Холм. Історія ікони складна. У 1240-му на Холм нападали монголо-татари. Храм знищили, а образ понівечили. Далі ікона перебувала у руках поляків під час битви під Берестечком і повернулася в Холм аж у 1943 році. В часи війни і до 2000 року дочка одного священика у Луцьку берегла образ Холмської Матері Божої вдома. Далі святиню передали в музей, де її реставрували. За переказами, автор ікони – сам апостол Лука. Нині Тернопіль уже вдруге за останніх 3 роки урочисто зустрів чудотворний образ. Ми сьогодні з великою радістю і вдячністю Богу приймаємо цю святиню, яка буде пронесена вулицями міста Тернополя, як святиня, яка була написана ще в ті часи, коли не було ніякого розділення церкви. Я вірю, що сьогоднішній хресний хід об'єднає навколо себе всіх християн Тернополя, що всі, хто шанують і люблять Пресвяту Богородицю, нашу Небесну Царицю, приєднаються разом з нами до цього ходу і будуть просити у Бога, у Пресвятої Богородиці, благословення для нашого міста і для всього нашого народу. Сьогодні, власне, під покровом Пресвятої Богородиці, Тернопільщина, ми будемо молитися, щоб в єдності могла стати на коліна перед Богом і попросити Пресвяту Богородицю, щоб вона надалі нам давала єдності, любові, мудрості і нагадувала нам, що був період, коли ми були єдиними. А тоді, коли ми були єдиними, ми були сильні. І Галицько-Волинське князівство 2 рази було більше, ніж сьогоднішня Україна. От тому то до такої єдності хочемо сьогодні, і тому сьогодні ми маємо бути і біля католицького храму, і біля наставної церкви, і, власне, біля міської обласної ради на площі, біля Різдва Христового завершується хід. Під час урочистої хресної ходи несли чудотворну ікону Холмської Богородиці 6 священиків. Дорогу перед іконою діти встеляли пелюстками квітів. У хресній ході – віряни, священики, влада та громадськість. А рух транспорту перекрили лише однією смугою. Чудотворну ікону привезли безпосередньо з Волинського музею ікон. Хресним ходом несли образ у скляному боксі в такому вигляді, як він знаходиться і в музеї. Для отримання ікони умови в тернопільських храмах підходять. Крім того, святиню додатково охоронятимуть. Кожна церква має більш-менш витримує температурний режим, щоб ця ікона зберігалася в тих самих умовах. Ну і ми відповідаємо, управління і прихвальне, і кожен священик відповідає за неї, щоб вона зберігалася в цінності і не пошкодженні. Маємо унікальну можливість прийти, поклонитися і попросити Божої Матері заступництво, покровительство для себе, своїх дітей, своєї родини. Тому запрошуємо всіх, храм буде відкритий, і де буде ікона по всіх храмах, це узгоджено від досвіта до пізньої-пізньої ночі. Кожен звірян звертається до Матері Божої з особистими проханнями. Всі просимо Матінки Божої здоров'я, саме головне, ну і благополуччя, з'єднання всіх церков. Знаємо, що вона стародавня, що її написав апостол Лука. 4 ікони. І в церкві, і від вашого каналу дізналися, куди перше повезуть іконочку молоду святу. От, і що ідемо й допомагати, щоб всім. І вам, і нам, і щоб наша Україна була з'єднана. Ми хочемо єдності, хочемо любові, хочемо мови своєї української чути і бачити людей щасливих. Ми прийшли, бо сюди привозять ікону Божої Матері. Квіти в руках і... Це ми маємо кидати пелюстки, бо ми зустрічаємо Божу Матір. Перший храм, де перебуватиме ікона – церква Різдва Пресвятої Богородиці на вулиці Клима Савури. 10 листопада святиню урочисто перенесуть до Свято-Троїцького духовного центру імені Данила Галицького.